Поціновувачі середньовічної культури зібралися 16 вересня в Ужгороді, щоб підвести підсумки закарпатського лицарського сезону 2021. Темою зустрічі стало обговорення діяльності лицарських клубів і результати цьогорічних змагань. Довгий каструм-фест, який двічі, вдруге відбувався в Довгому, і що цікаво, перший раз він відбувався за участі не лише представників закарпатських клубів, а там були присутні представники Волині і представники Івано-Франківська. Тобто трохи вже піднімаємо його на новий рівень. Проанонсували також важливу у 2022 році для лицарів подію – Міжнародний фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош». Один цікавий анонс до найбільш масштабного фестивалю середньовічної культури в Закарпатті, одного з найбільших фестивалів середньовічної культури в Україні, першого, напевно, міжнародного фестивалю середньовічної культури, одного з перших міжнародних фестивалів середньовічної культури в Україні – це «Срібний Татош». Назвали захід на честь легендарного закарпатського крилатого коня – символу чистоти та шляхетності, вірності і честі, мужності та доброти. Засновник фестивалю розповів, як планують провести наступний сезон. Фестиваль, який вже має свою традицію, має вже свої певні і вболівальних, я би так навіть сказав, або постійних відвідувачів. І, безперечно, незважаючи на всі складнощі, ми будемо намагатися його відродити. І наступного року, в травні місяці, традиційно, як у нас є, це приурочено до свята весняного Миколая. Безперечно, основою це буде потужні рицарські бої, які одною з начинів найголовнішою рицарів є. Безперечно, це будуть кінні виступи, адже в назві фестивалю закладена згадка про середньовічного міфологічного коня Татоша, так, який характерний для нашого регіону. Ну і, безперечно, буде різні локації, в яких кожен, незважаючи свої вподобання, може знайти щось цікаве для себе. Під час фестивалю «Срібний Татош» учасники стараються максимально відтворити історію, культуру та традиції середньовіччя. Діяльність клубу історичної реконструкції Орден Вежі Святого Миколая полягає в тому, щоб відтворити різні аспекти середньовічної епохи. Акцент, безперечно, це історія Закарпаття, і ми намагаємося робити певні події, навіть приурочені до певних там річниць там, або до певних локацій, наприклад, походи на ті чи інші замки Закарпаття, робити їх тематичними, з історичним підґрунтям. Через об'єктивні обставини протягом останніх 2 років фестиваль не проводили. Однак наступного року збирається відновити вже традиційний захід. Весною 22-го року, у травні місяці, зокрема, ми плануємо його відновити. Це вже буде 9-й за ліком фестиваль, який буде в якійсь мірі реформований, але реформований в кращому розумінні і якісно новий продукт. Всі чинувальники Срібного Татоша, які були на ньому минулі роки, побачать. І я думаю, що фестиваль після такої перерви знову буде ще краще. Роман бере участь у турнірі кожного сезону. Чоловік розповідає, як готується до змагань. Для кожного турніру потрібна підготовка, потрібно підвести себе в певну фізичну форму, потрібно багато займатись, багато навіть перечитати, передивитись багато матеріалів. Є багато технік, які можна використовувати в бою. І перше – це догляд за обладунком, тому що обладунок ржавіє, він получає певні удари, він може зламатись. Лицарські клуби на Закарпатті функціонують цілий рік. Їх учасники старанно готуються до поєдинків та з нетерпінням очікують на початок лицарського сезону, коли зможуть у повній мірі проявити себе в змаганнях.